В ефірі програма Української служби «Голосу Америки». У відкритій студії у Вашингтоні працюю я, Руслан Петричка. Вітаю! Сполучені Штати реєструють різке збільшення випадків зараження на COVID-19. 40-50 тисяч щодня. Найгірша ситуація в Південних Штатах. Мер Майамі каже, його місто накрила хвиля нових заражень. Без сумніву, як тільки ми відкрилися, люди стали збиратися групами, начебто вірусу ніколи не існувало. Занепокоєння лише росте на тлі масових святкувань Дня Незалежності США 4 липня. У святкові вихідні люди ринули на пляжі та проводили гучні вечірки. У Вашингтоні зібрався натовп, аби подивитися на проліт авіації та салют. Президент Трамп применшує загрозу коронавірусу. Зараз ми провели вже майже 40 мільйонів тестів. Ми бачимо, що 99% випадків не несуть жодної загрози. Статистика не підтверджує слів президента. За даними університету Джонса Гопкінса, смертність від COVID у США складає 4,6%. Майже 130 тисяч людей померли у США від вірусу. І ще сотні тисяч важко боролися з COVID-19 у лікарнях. Також президент оголосив, незабаром ми побачимо вакцину. Ми залучили всю наукову потугу нашої нації, і ми, вірогідно, матимемо препарат для лікування і вакцину ще задовго до кінця цього року. Керівник адміністрації контролю за харчами і ліками США більш стриманий у своїх прогнозах. Я не можу передбачити, коли з'явиться вакцина. Так, ми бачимо безпрецедентну швидкість у розробці вакцини. На сьогодні у США зареєстрували майже 3 мільйони випадків заражень на COVID-19. США мають найбільше заражень і найбільше смертей від вірусу, ніж будь-яка інша країна світу. Статистика свідчить, країни з високим показником щеплень від кору, свинки і краснухи мають порівняно меншу кількість заражень на COVID-19. Чи можуть уже існуючі вакцини вберегти людей від коронавірусу? Тему вивчала Ярина Матвійчук. Торік, коли тихоокеанську країну Самоа охопив спалах кору, медики відвідали майже кожен дім, щоб вакцинувати мешканців. Щеплення від паротиту, кору і краснухи отримали близько 90% населення. Вакцинували всіх – дітей і дорослих. І коли у світі почалась пандемія коронавірусу, у Самоа, на диво, майже не відчули небезпеку COVID-19. Мадагаскар, Гонконг і Південна Корея також нещодавно пережили спалахи кору і проводили масову вакцинацію населення. В усіх цих країнах зафіксували нижчий рівень зараження на коронавірус. Є очевидний зв'язок між вакциною від паротиту, кору і краснухи та населенням з кращим імунітетом до COVID-19. Науковець також проаналізував країни з низьким показником щеплень від кору. Італія була однією з найменш вакцинованих країн від кору станом на 2002 рік. Далі Великобританія, Франція, Сполучені Штати і Німеччина. Висновки Голда демонструють, що в місцях, де масово проводили вакцинацію від кору, дорослі були менш вразливими до коронавірусу порівняно з мешканцями країн, де показники щеплень були нижчими. Експерти також звертають увагу на дослідження Кембриджського університету, які вказують, що саме складова від краснухи у вакцині КПК підсилює імунітет людини. Науковці в кількох країнах світу наразі вивчають цю теорію. Тим часом обстеження сирійських дітей в одному з таборів біженців у Туреччині показали, що їх в 6 разів менше доводилось шпиталізувати, ніж громадян Туреччини. Треба детальніше вивчити людей, щеплених вакциною КПК, окрім дітей, мігрантів, солдатів, туристів, і порівняти їх з групами дорослих, хто не мав вакцини КПК. На думку головного інфекціоніста у США доктора Ентоні Фаучі, варто випробувати все, що могло би покращити здоров'я людей і захистити їх від хвороби, особливо в час пандемії. Існує теорія, якщо зробити щеплення, скажімо, вакциною від кору, то воно захистить і від коронавірусу. Ця теорія ще не доведена остаточно. Дослідники сподіваються довести цю теорію. Якщо вакцина КПК справді захищає від коронавірусу, її можна було б використовувати в усьому світі без подальших випробувань, адже вже доведено, що вона безпечна і здебільшого доступна. Принаймні, сподіваються дослідники, вона могла б надати тимчасовий захист, допоки не з'явиться вакцина від COVID-19. Ірина Матвійчук, Керол Пірсон, Голос Америки. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки». Побачимось завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!